так наших 3 літра виглядає вже на піддоні, не в машині. Як бачимо, якщо порівняти з бензиновим, не менший і, я б сказав, навіть більший. Якщо подивитись збоку, то він доволі таки широкий, дуже багато навісного, дуже багато електроніки, дуже складний двигун. Тому якщо вам потрібно щось замінити, зробити або щось турбує ваш 3-літровий дизельний двигун на Audi, звертайтеся в Автолаб, ми вирішимо ваші проблеми.